Одна із учасниць забігу на підтримку ЗСУ Дар'я задонатила у скриню понад 300 гривень. Розповідає, чому вирішила взяти участь у заході. По-перше, я вирішила допомогти ЗСУ. По-друге, я раніше займалася художньою гімнастикою, тому бігати для мене зовсім не проблема. Каже, не міг не долучитися до забігу спортсмен-легкоатлет, найстарший учасник забігу – 84-річний Володимир Бохонський. Спорт, розповідає, невід'ємна частина його життя. По-перше, саме головне – щоб тут, і я тут, і ви тут, і всі, що ми підтримуємо нашу армію. І я фанат спорту, легкої атлетики. Скільки ви вже у спорті років? Знову з цього, щоб на пенсію. Щоб на пенсію і вже почав займатися. Помаленьку. І отрималися результати. Ми сьогодні розмістили прапори, де всі люди можна бути побажання, подякувати наших воїнів, яким потім передамо для нашого 8-го полку. Вдруге бере участь у благодійному забігу хмельничан Радомир. Перший раз був студентські роки ще в Київському національно-територіально-економічному університеті. Благодійний забіг був. Ну і другий раз. Рахую, що це гарна ініціатива. Намагаюся займатися спортом, звичайно. Доєднався, тому що потрібно підтримувати своїх. Любимо Україну, віримо в перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам України, гвардії наступу. Семирічна хмельничанка Сабріна готується до забігу. Біжить не вперше. Я вже біжу в другий раз. Мені дуже подобається бігати. Я дуже вдячна ЗСУ. Воно зробило стільки всього. І ранок цей вже тихий. Більше дні тихіші стали. Слава Україні! Серед учасників забігу й директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Сьогодні долучилася до такого чудового заходу в підтримку наших славних захисників. Ну, в принципі, в заходах різних на підтримку я беру не вперше. Жодного благодійного ярмарку я не пропустила. Намагаюся донатити, де можливо, на що збирають. Забіг організовано на підтримку Збройних сил України, розповідає голова громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. Ми збираємо кошти для купівлі обладнання, саме дронів, для гвардії наступу. І, відповідно, люди можуть пробігти або 3 кілометри, або 500 метрів дітки, для того, щоб отримати і задоволення, отримати певні емоції. Сума необхідна велика, в нас є декілька заходів. Це не єдиний захід, тобто загальна ціль наша біля 700 тисяч гривень. З цього заходу ми плануємо зібрати порядка 100 тисяч гривень, те, що ми прорахували. Перед стартом усі учасники забігу розминаються під музичну руханку. Шикуються біля старту і розпочинають забіг. За словами організатора заходу, у забігу взяло участь 250 учасників. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.